На телеканалі НТК інформаційний підсумок п'ятниці, 20 вересня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Неплюхіна, вітаю вас. Далі коротко про головне. Коштів на ремонти доріг місцевого значення у держбюджеті не передбачено. Цього року немає коштів, немає фінансування на місцеві дороги. Члени виконавчого комітету Коломийської міської ради знову збиралися на засідання. Ми в цілому по громаді 11 груп скрутили. Одна із найвідоміших диригенток світу виступить у Коломиї. Вітаю вас! Слава Україні! Про це та інше детальніше у випуску. Коломийська громада втратила ще одного героя. 17 вересня під час виконання бойового завдання загинув коломиянин Ярослав Пукас, гранатометник 124-ї бригади територіальної оборони. Чин похорону відбудеться завтра, 21 вересня о 10-й годині. Поховають захисника на Алеї Слави. Майже 309 тисяч гривень позбувся прикарпатець, потрапивши у шахрайську схему «Гроші за лайки». Сьогодні однією із поширених таких схем є пропозиція легкого заробітку за перегляд відеоконтенту в мережі інтернет. У таку аферу потрапив 36-річний франківець. Умова роботи полягала в проставленні вподобайок під відео в TikTok. Спочатку за виконане завдання аферисти виплачували чоловіку від 100 гривень. Надалі для виводу вже зароблених грошей потерпілому необхідно було вкласти власні кошти. Таким чином, заявник перерахував на рахунки аферистів майже 309 тисяч гривень. І як результат – ні заробітку, ні власних коштів. Коштів на ремонти доріг місцевого значення у держбюджеті не передбачено. Про це під час робочого візиту на Коломийщину заявила очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. Керівниця Прикарпаття каже, громади повинні самотужки шукати кошти, аби вирішити ці проблемні питання. Про що ще йшлося під час робочої наради з головами громад Коломийського району, дивіться далі. Поспілкуватися з головами громад, аби почути проблеми та болі кожного об'єднання. Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук розпочала візити у територіальні громади Івано-Франківщини. Один із перших візитів відбувся у Городенківську громаду. Сюди для робочої наради запросили голів територіальних об'єднань Коломийського району. Ми проговорили проблемні питання, які їх цікавлять. Звісно, це є проблеми дорожньої сфери. Ми сьогодні стикаємося з тим, що дуже багато є важких ділянок доріг, практично дороги не проїзні, але цього року немає коштів, немає фінансування на місцеві дороги. Щодо дороги державного значення, кошти виділено. Одне із пріоритетних питань – це мости, продовжує Світлана Онищук. Для їхнього ремонту шукають фінансування в обласному бюджеті. У нас є мостове господарство, і ми зараз шукаємо можливості з обласного бюджету поремонтувати найкритичніші мости, які перебувають в дуже критичному стані. А ще голови громад обговорили з очільницею Прикарпаття питання ветеранів. Зокрема, облаштування просторів для військових, їхніх родин. Також обговорили питання щодо отримання соціальних допомог для вразливих категорій населення. Щоправда, найважливіше, за словами Світлани Онищук, це й надалі підтримувати Збройні Сили України. Пріоритетним завданням, найважливішим, це є спрямовування коштів всіх бюджетів саме на потреби Збройних сил України. А вже використання коштів місцевих бюджетів, територіальних громад має бути спрямовано і на внутрішньопереміщених людей, на родин загиблих, на родин військовослужбовців. Вже інша сторона, коли наші міжнародні донори допомагають нам влаштовувати укриття, ветеранські простори, дитячі простори, надають обладнання медичне, надають обладнання для реабілітації. І ми повинні весь спектр такої міжнародної допомоги використовувати. Важливо, на думку Світлани Онищук, що у час війни держава турбується і про дітей. Зокрема, виділяє субвенцію для навчальних закладів, на закупівлю шкільних автобусів, різноманітного обладнання для предмету захисту країни та інклюзивного навчання. А ще в області працюють над створенням центрів життєстійкості. Є 16 центрів життєстійкості. Ці центри життєстійкості фінансуються Міністерством соціальної політики. І мені хочеться, щоб ці центри життєстійкості, їх було ще більше, тому що в різних куточках нашої області, відповідно, люди потребують такої допомоги і підтримки. Також на зустрічі очільниця Прикарпаття вручила подяки мешканцям Городенківської і Чернелицької громад, які працювали на будівництві фортифікаційних споруд.
Вдруге за тиждень члени виконавчого комітету Коломийської міської ради знову збиралися на засідання. Цього разу позачергове. Основне питання – це затвердження фактичної мережі закладів освіти, за яке не проголосували минулого разу. Причина – конфліктна ситуація навколо кількох коломийських дитячих садочків. Як і минулого разу, тепер знову до зали засідань ратуші прийшли вихователі та батьки вихованців кількох коломийських садочків. Напередодні їм говорили про можливе скорочення груп. Тоді члени виконкому дослухались до людей і не проголосували за це. Мовилося про 2, 3 та 18 садки. І якщо в 2 і 3 вирішили нічого не змінювати, то у 18 групу закрити таки вирішили, мотивуючи малою кількістю дітей. І цього разу члени виконкому це рішення підтримали. Люди обурилися і вимагали пояснень. Після тривалих суперечок у сесійній залі ми попросили прокоментувати ситуацію міського голову Богдана Станіславського. Ми в цілому по громаді 11 груп скоротили в кожному садку, майже в кожному один-дві групи скоротились. Що стосується третього садка, по-перше, в нас є довідка, яка стосується, ви знаєте, що перед відкриттям закладів, перед 1 вересня, всі проходять з ДСНС перевірку на укриття. Є довідка. Це перше, що має там бути не більше 50 осіб. Значить, треба це питання вирішити. Наступне, ми маємо моніторинг вже більше року по садках. Відвідуваність приблизно це є 48% від заявлених дітей. Ще наступний момент, що в тому садку нема, скажімо, проблеми. Скажімо, ми місяць можемо моніторити цю ситуацію, от скільки реально дітей буде ходити. Тому що на даний час в цьому садку є 23,5 ставки. І ще зараз при настанні зимового періоду 3 або 4 опалювача нам ще треба добирати. Тобто, а при відвідуваності, як вони кажуть, біля 30 дітей, то це виходить чуть не на одну дитину один працівник. Тому ми одну групу скоротили в даному садку. Але садок працює повноцінно, ніхто його не закриває. Всі приміщення, які як є, ті люди кажуть, там є... Більше 20 працівників, які працюють. Тому моніторимо ситуацію далі. Я коли мав зустріч десь в червні місяці, я сказав, будуть повні групи, 3, буде 3 групи. На даний момент ми бачимо, що реальних дітей, які ходять, їх немає. Це будемо моніторити. Якщо ми приходимо і є, скажімо, ми знаємо, що 15 дітей завжди, ну, трудно, щоб було. Але якщо буде в одній групі 10-11, в другій 10-12-15, тобто ми бачимо, що повноцінні групи майже є, тоді можемо говорити. Але коли збирається, ну, менше, чим, що можна, ми мусимо прийняти такі міри. Одна з найвідоміших диригенток світу виступить у Коломиї. Керілін Вілсон спільно з національним ансамблем солістів «Київська камерата» представлять програму із творів найвідоміших українських композиторів 20-21 століття. Концерт відбудеться 5 жовтня у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка. Організатори називаються однією із найвизначніших подій в культурно-мистецькому житті регіону. Вітаю вас! Слава Україні! Американсько-канадська диригентка Керілін Вілсон за 30 років кар'єри виступала у Королівському оперному театрі, Баварській державній опері та Метрополітен-опера. Вже 5 жовтня диригентка виступить у Коломийській філармонії. Якщо по-простому пояснити, це от ми сидимо поруч зі стадіоном «Юність», так? І це те саме, що якби Реал Мадрид приїхав грати з Коломийським «Покуттям». Розумієте, це масштаб персоналії, яка приїде. Вілсон має українське коріння, тож 2 роки тому почала вивчати українську мову і приїжджати з творчими проєктами в Україну. Один із таких – співпраця з національним ансамблем солістів «Київська камерата». Завдяки диригентці колектив з України не так давно виступив в одному із найвідоміших концертних залів світу. Карнегі Холл виступити практично нереально, якщо ти не маєш репутації і не маєш якогось великого вміння. І це сталося. І це теж завдяки Керілін Вілсон. Музика Козаренка, наприклад, прозвучала в Нью-Йорку. Музика Коломиянина прозвучала в Карнегі Холлі.
І наскільки я знаю, бо я спілкувався з Кирилін, їй дуже сподобалася музика Козаренка, і тому її приїзд в Коломию став ще і тому можливим, тому що вона захотіла виступити у філармонії імені Олександра Володимировича. Окрім творів Олександра Козаренка, 5 жовтня у Коломиї також звучатиме музика Бориса Лятошинського, Євгена Станковича, Золтана Алмаші, Володимира Зубицького та інших відомих українських композиторів. Із захопленням розповідає художній керівник філармонії Микола Губчук і додає, для наймолодшої української філармонії велика честь приймати артистів такого масштабу. Ну, зіграли деякі чинники, чому пані Керілін Вілсон буде в Коломиї. Це особисте моє знайомство, раз. А друге, це, звичайно, очільниця камерати Богдана Півненко, з якою я зустрівся в Києві. І в розмові, я давно хотів, щоб камерата до нас приїхала. Я навіть не міг собі уявити, що це буде з Керілін. Але хотів, щоб камерата приїхала. І коли ми зустрілися в Національній філармонії з Богданою, під час розмови я почув, що вони будуть в Чернівцях мати концерт. І я за це дуже вхопився одразу, кажу, так це ж по дорозі, Коломия, Чернівці, філармонія імені Козаренка. Ви маєте приїхати. І ми домовилися, тому що це не так просто. Такі, вони грають 4 жовтня в Київській національній філармонії, 5 жовтня грають в Коломийській філармонії, а 6 грають в Чернівцях. Художній керівник філармонії розповідає і про потужну проукраїнську позицію Керілін Вілсон, що особливо цінно у часі війни. В цей час, коли багато хто покидає країну, я взагалі знімаю капелюха перед такими людьми, які приїздять з-за кордону і підтримують нас, що дуже важливо. І люди такого масштабу, коли вони говорять якесь слово, то мільйони їх слухають, так? І вона дуже підтримує Україну. Наприклад, її чоловік Пітер Гелб всіх пропутінських співаків вишвернув з Метрополітен Опера. Це теж позиція. Деякі театри європейські цього не зробили. А він проявив свою позицію і підтримку України. І також Керілін дуже нас підтримує, і вона диригувала нещодавно у Львові першу для себе українську оперу «Украдене щастя». Я теж був присутній на цій виставі, вона робить неймовірні речі, і я би дуже хотів, щоб коломияни відчули цю важливість цієї події, тому що, на жаль, якщо б не війна, мабуть, це би було неможливим, щоб вона сюди приїхала, і щоб камерата виступила в Карнегі-Холлі, щоб Козаренко прозвучав в Нью-Йорку. Отже, 5 жовтня Коломийська філармонія запрошує на концерт національного ансамблю солістів «Київська камерата» під орудою відомої американсько-канадської диригентки Керілін Вілсон. Початок о 17-й годині. Квитки у касі філармонії та на сайті karabas.com. Всіх щиро запрошую 5 жовтня на цю непересічну подію, і яку неможливо пропустити, якщо ти себе вважаєш інтелігентною людиною. Я б таке ні за що не пропустив. Сварга запрошує. У народному ансамблі танцю чекають дітей віком від 4 років. Тут їх не лише навчать цьому мистецтву, а й допоможуть підкорити велику сцену та завоювати любов глядачів. Заняття відбувається в Палаці культури та мистецтв «Народний дім». Слава Україні! Героям слава! Хочу запросити усіх бажаючих в народний ансамбль танцю «Сварга», який займається в Палаці культури та мистецтв «Народний дім» кожного дня. Запрошую усіх діток з 4 років. Вони будуть вивчати загальну хореографію, народну хореографію. І також виступати, брати участь у різних заходах міста Івано-Франківської області, а також України. А коли підростуть, дітки будуть мати напрацьовану гарну програму. Також їх очікує і турне по зарубіжжю. Так що запрошую усіх бажаючих, приходьте в Палац культури та мистецтв «Народний дім». В народному ансамблі танцю «Сварга» відбуваються заняття кожного дня з 15-ї години. То, будь ласка, приходьте і записуйтеся.
І разом ми будемо творити Україну культурною. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106.8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресами, які ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин і якнайшвидшої нашої перемоги. Зустрінемось на телеканалі НТК. До побачення.